Виїзні посідження туристичної секції стали вже традицією. Перед тим, як обміркувати перспективи розвитку галіни, зовсім не перешкодить ознайомитися з реальною ситуацією на місці. Сьогодні на Гомщині діяльність більше як 180 агросядіб, 20 з яких створені тільки за останній рік. Разом з тим, назвати їх діяльність ефективною можна далеко не завжди. Коли ніде кількість туристів вимирається сотнями, то інші сядіби за рік добре, коли кілька десятків наведують. Заміжні учасники форуму діляться опитом. Необхідно, по-перше, встановити реальні ціни. По-друге, більше уваги надавати забавляльній програмі, плюс обов'язкова реклама. У решті агротуризм – це не заняток для душі, а справа для професіоналів. Як можна більше розказуємо о своєму продукті, як можна більше завлікаємо клієнтуру не тільки з України, да? Не тільки от Чернігівська область, і Київську, і Криворуг. Ну, тобто ми стараємося повністю общественно доносити, і не важливо, яке населення. Головне, щоб заінтересовувати людей. Что это действительно здорово, это действительно классно. Все ориентируется на клиента, на их интерес, что сейчас больше люди, я же говорю, хотят развлечений, хорошо покушать, хорошо отдохнуть. Цены у нас абсолютно адекватные. Притягненням туристів сьогодні займаються і установи культури, і так само з переменним поспіхом. У Чабатовицькому центрі народного биту демонструють колекцію, зібрану більше за 20 років у вісках сільсовета. Тут справді є на що поглядіти. От прадедовських соломорезок до післявоєнних телевізорів і радіо. А пошня, до речі, для навідувальників при жаданні можна включити і зараз. Телевізори так само справні, але після переходу на лічбовий сигнал картинку вже не показують. Неід'ємна частка життя совєтського чоловіка – чемодани. Ось з такими великими їздили відпочинок. При жаданні сюди можна покласти різних речей кілограму на 15, а то і 20. А ось гэта чемодан для наставників. З ними ходили у школу. Унутрі знаходилися як подручники, так і шитки. Разом з тим, не глядячи на наявність ексклюзивних експонатів, у Чабатовському центрі народного биту переконаний, тільки екскурсіями сьогодні вже обмежуватися нельга. По цій причині працівники музею у метах популяризації імкнуться приймати самоактивний удел в усіх мероприємствах і фестивалях, від дожинок до кличу по лесі. А про чатагу сярод пропонув і фотосесії для молодих, і місцевої страви, накштат горбати з травами, блінов і борщу. А пошня, до речі, користається особливою популярністю у заміжних туристів. Дегустація продукції зараз увогулі становится неотъемлемой часткой туристических послуг. Навод, коли размова идя в промысловом туризме. Еще некоторых годов тому большинство предприемств в Гомельской области об таком виде деятельности навод слухать не ожидала и находила для отмовы десятки причин. Сегодня ситуация начала изменяться кардинально. И маршруты распрацовали, и отповедных специалистов подрыхтовали. У речи эта реклама как в отходчих махчимости у региона, так и продукции конкретных предприемств. Крупное наше предприятие «Гомсельмаш», он тоже уже в этой, скажем так, обойме. И они сегодня разработали несколько туристических маршрутов. У них сегодня подготовлена для приема туристов специальная площадка, проход по территории предприятия. Видим, что с каждым годом таких предприятий, которые готовы работать сегодня с туристическими предприятиями, с туристами, принимать этих туристов, проводить их через свои цеха и заканчивать экскурсии своими фирменными магазинами, становится все больше и больше. Олег Сентюров, Игорь Марищенко, телерадиокомпания «Гомель».